Зацікавленість до європейських королівських родин у світі живить інтерес до деяких рідкісних професій, такими як, наприклад, королівська нянька. У Великій Британії їх навчає один єдиний коледж, але його випускниці користуються репутацією класичних нянь вищого класу і працюють вони у різних куточках світу. Норленд коледж працює у містечку Бад із 1892 року. Відтоді випустив не один десяток професійних нянь. Його випускниці виховували нащадків герцогів і королів. На цьому фото принц Чарльз із сестрою в компанії виховательки. А це вже Вільям із улюбленою няною Барбарою Барнс відвідує у лікарні маму Діану і новонародженого брата Гаррі. А на цій світлині уже дорослий Гаррі обіймається зі своєю нянею Тіґі Петтіфер. Таких виховательок, як у принців, наймають для своїх дітей заможні люди з усього світу. Іноді на багато років, іноді на відпустку чи дитячий день народження. Нянями з Норленда цікавляться багаті російські родини, що живуть у Лондоні, а також американці. Гадаю, проблем із пошуком роботи в мене не буде. Луїза з майбутнім роботодавцем готова їхати хоч на край світу. Їй не звикати. За свої 20 років встигла пожити і в Австралії, і в Швейцарії. А ось її товаришка Фіона ніколи не жила за межами британських островів. Я виросла на маленькій фермі, граючись із тваринами. В нас були коні, і я ходила до поні-клубу. Хоча вихованки у коледжі такі різні, після 3 років навчання усі дотримуватимуться суворого кодексу поведінки і носитимуть стандартну уніформу. Від інших коледжів ми відрізняємось суворим кодексом поведінки, якого наші вихованки дотримуються і під час навчання, і в подальшій кар'єрі. Уніформа допомагає дотримуватися кодексу. Крім того, це ознака високого статусу – поїхати кудись із нянею в нашій формі. Няні із Норленда не лише форма і статусність. Ці дівчата дійсно вміють працювати із дітьми. Разом грають у творчі ігри, дбають про здорове харчування, вміють надавати першу медичну допомогу. Під час навчання дівчата постійно проходять практику у садочках. А перш ніж одержати диплом, мусять рік відпрацювати у родині.